бриллиантовый десерт. Нефтяные сливки, мне имя Вельзевул. Хозяин стратосферы, я нереальный кул. Мой респект без меры. В левой руке Сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс. В левой руке Сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс. Я сегодня сам этим законопроектом. Я вас просив особисто спілкуватися. Добре, так. Звичайно. Тут йдеться, що їй належить концерн Спірол. Всі знають, кому належить завод Спірол. Всі знають, що... Всі це апеляція до мови. Заберіть руки, не треба провокації! Тільки! Що ви робите? Що ви робите? Ви порушуєте зараз законодавство України, Люба Зіночка! Ви порушуєте зараз! Ви підпадаєте під кримінальну відповідальність, тому що порушуєте власність! Міліція! Заберете свою дівчинку! Вона напала на палатку! Що у вас не що? Ну що вона робить? Міліція? Забирайте. Чому міліція знову нічого не робить? Вона не согласна. Тому що там вранію. Це її позиція, звичайно. Нехай проходить на вибори і голосує проти, або за когось хоче. Це точка зору. Що вона, міліція? Міліція, я прошу втрутитися. Забирайте її. Утланка, прошу. Не треба. Де провокація? Де провокація від агітаторів Бахтієвої? Заберете свою дівчинку. Вона напала на палатку. Що у вас не Ну що вона робить? Міліція? Чому міліція знову нічого не робить? Це її позиція, звичайно. Нехай проходить на вибори і голосує проти. Я був так когось хоче. Це точка зору. Що вона міліція? Міліція, я прошу втрутитися. Де провокація? Де провокація від агітаторів Бахтієвої? Де провокація? Що ви хочете? Так ви не робите цього для того, щоб такого не говорили. Завтра буде пресія. Буде пресія якраз. На українській правді, на Уніан. Вся Україна побачить. Вам можна бити регіоналам людей, а їм не можна. Ні, так нельзя этого делать. Нельзя, у каждого своє мнение должно быть и прочее. Нельзя такі вещи. Ви ж проти комуністів роздаєте газети, проти... Да яка різниця вроді в кого, понимаете? У кожного своє мнение. Ну це правда, ну але... У кожного должно бути своє мнение. Я ем города, морями запиваю моя борода. Небо заслоняет громы, молнии, туманы, дожди. Мои ботинки лижут министры и вожди. В левой руке Сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-мен.